рахуємо паски, збираємо на ребра хлопців. Можете виручити хлопцям назад. Вибирайте будь-яку, яка на вас дивиться. Напередодні Великодня ми вирішили продовжити нашу традицію і напекти пасток, щоб зібрати хлопцям на даний час на реп. Це прилад, який захищає хлопців від дронів. І коли пекла паски і крайній раз пиріжки, мені на думку спали такі думки, і я написала вірш. Від Наталі пиріжки, від Наталі булки, щоб мали наші хлопці пишні фігурки. З капустою пиріжки, вам від тьоті Тані, а від Зіни з магазину булки на сметані, пундиків, спекла ніг пишних та духмяних, щоби пахло хлопцям дома смачно, наче в мами. Наліпила, напекла панночка Людмила, щоби хлопцям смакувало і додавало сили. Ми вас, хлопці, обіймаємо, бажаємо здоров'я, всіх чекаємо додому і всім нам перемоги. Ну і зараз ви теж працюєте на перемогу, так, тим, чим можете? Так, тим, чим можемо. У мене син зараз на Авдіївському напрямку, і так для хлопців, для його бригади, для всіх військових, яких вони, для мене всі сини, ми вирішили не стояти на місці і таки допомогти, збирати якісь кошти, допомога нашій армії, щоб ми жили в мирі. І людям приємне робити. І людям, так. Да, люди донатять і смакують. Тобто ми працюємо на бумеранг. Бумеранг працює на нас. Дівчата допомагають. Звісно, сама я з цим би не справилася. Дуже багато людей залучилося до цього. Подруги мої, які проживають в селі, нам продукції багато передали. Дівчата помогли трудом. Всім дякую безмежно. Всі, хто мене буде чути, вони будуть відчувати мою вдячність їм. Наші паски з натуральних продуктів, яйця нам передали з села, творог, молоко, масло використане, не маргарин. Все домашнє, все смачне, так що хай людям смакує, хлопцям приносять користь ваші донати. І чекаємо Великодня і перемоги. Так, да, чекаємо Великодня і перемоги. Всім здоров'я, всім блага. Слава Україні!